І поблизу Майорська Донецької області обстріляли швидку харківських волонтерів, повідомила новинам UA1 активістка Ярина Чаговець. За її словами, волонтери їхали, щоб забрати до харківського шпиталю двох поранених. І щойно авто під'їхало до блокпосту, почали вибухати снаряди. Водій і жінка-парамедик з позивним «Печенька» встигли вискочити. Вона, а також боєць, який чергував на блокпосту, дістали поранення. Зараз вони в Артемівській лікарні. Бійця перевезуть до Харкова, а парамедика завтра до Києва. Лупили саме по машині, тому що вона вся повністю зараз в хорошому стані. За новий ми точно грошей не зберемо, а на цей нам треба, ми поки що не знаємо досконально, що саме з мотором. Ми знаємо, що нам треба замінити радіатор, десь знайти 4 колеса і поставити 5 вікон. Якщо ще ВВВ рахувати, але його можна позаклеювати. Якщо ще мотор, то десь 1500 доларів нам треба. А на нову машину потрібно десь 4-5.